У Дніпрі оголосили проекти-переможці бюджету участі. Голосування тривало місяць. Із 300 заявок городян до фіналу дійшли 64. На фінансування ініціатив мешканців із міського гаманця виділено 16 мільйонів гривень. Тож, які саме проекти втілять у життя? І що говорять автори, чиї ідеї, на жаль, не потрапили у топи? Про усе це по черзі. На такий результат не очікували. Очікували війти в ці 50, в топ-50 малих проєктів, які можуть профінансуватися. За відділом міської бібліотеки Олександр Ошега і досі не може повірити, що його ідея, подана до бюджету участі, стала переможницею. Тепер, зізнається чоловік, читальна зала однією з околиць міста нарешті стане привабливим місцем інтелектуального відпочинку. Проєктом бібліотечного подвір'я Краснопілля передбачається зібрання усієї родини в одному подвір'ї. У літньому кінотеатрі зможуть відпочити дорослі, ось на дитячому майданчику зможуть погратися малеча. Проєкт Олександра Ошега набрав 990 голосів і став першим у списку так званих малих проєктів на втілення у життя. На його реалізацію виділять близько 200 тисяч гривень. Такі дані оприлюднили цього тижня у міськраді члени експертної комісії проєкту «Бюджет участі» у Дніпрі. Із 102 великих проєктів у нас будуть профінансовані 14 проєктів. І із 156 малих проєктів у нас буде профінансовано приблизно треть, тобто 50 проєктів. По итогам у нас проходило голосування місяць і проголосувало 65% через Bank ID, тобто електронним путем, і 35% через ЦНАП і бібліотеки. У нас пройшов перший етап удачно, це подача проєктів. Зараз дуже удачно, я сказала, пройшло голосування і будемо тепер реалізувати. Бюджет участі або партиципаторний бюджет – бюджет, створений за участю громадян. Його головна ідея – залучити до обговорення та вирішення муніципальних проблем мешканців міста. У світовій практиці застосовується із 80-х років 20-го століття. Охоплює 250 міст, у тому числі з Латинської Америки, Європи, США та Китаю. Лідером голосування за великі проекти стала музейна експозиція творчості композитора Володимира Скуратовського. Її створення на базі 6-ї музичної школи підтримали 1330 дніпрян. Загальна вартість цього громадського проекту майже 259 тисяч. Для нас це, ну знаєте, це діло честі. Взагалі, от зараз, як ми весь этот год, который прошел без Владимира Ильича, он стал для нас значимым. Мы поняли, что у нас есть такая миссия. У всех людей, кто объединился сейчас вокруг 6-й музыкальной школы и консерватории, те, кто хочет, чтобы духовное начало в городе Днепре нашем, да, оно все-таки превалировало, чтобы в первую очередь было понятно, что это город духовной культуры. Проигрывать это не всегда приятно и легко, но мы не делаем из этого трагедии. А от проект Дмитра Жарого створення екопарку у районі Коси для дітей та людей з інвалідністю реалізувати не судилося. Принаймні поки. Ініціатива чоловіка пройшла експертну оцінку. Проект протягом місяця був у топах голосування, однак востаннє не вистачило якихось 200 голосів. Ми дійсно хочемо, щоб нас сприймали як рівних, і для меня, например, было бы обидно, если бы мой проект не пошел по голосованию, но каким-то волевым решением государственных чиновников был профинансирован только из-за того, что его как бы подал человек с инвалидностью. Поэтому мы за равный подход во всем, в том числе в таких соревнованиях. Отже, з 258 ініціатив городян, допущених до голосування, перемогли 64. Із них 15 проєктів у сфері комунального господарства. У категоріях «Благоустрій та спорт» втілять по 11 проєктів. По 9 проєктів реалізують у напрямках «Освіта та культура», 6 – «Енергозбереження» і по одному переможцю у категорії «Безпека, соцзахист і навколишнє середовище». На перших сходинках малих та великих проєктів у Дніпрі містяться ідеї культурного напрямку. Однак за кількістю більшість заяв направлені на вирішення комунальних проблем. А це означає, що саме у цьому напрямку недопрацьовують можновладці, додає політолог Андрій Шуліка. Хотелось бы, чтобы это привело к тому, что люди подучились, и в следующем году это было более массово и масштабно. То есть горожане сами могут определять, что они хотят увидеть на этом месте. Это будет определять не застройщик, не мэр, не городской совет. Это будет определять горожане. В этом плане это очень положительно.
Після визначення проєктів переможців настає найскладніший етап бюджету участі – виділення коштів та реалізація. На виконання громадських проєктів переможців кожен із профільних департаментів має лише кілька місяців. Але для деяких проєктів цього часу може бути недостатньо, зізнаються у департаменті інноваційного розвитку. Є проєкти переможців такі, які передбачають придбання роялю, і на реалізацію цього проєкту піде лише 2 місяці. А є такі проєкти, які передбачають відведення земельних ділянки, а це не 1 місяць, тому у департаментів обмежено часу, і вони повинні, не покладаючи рук, працювати для реалізації. Не виключно, що на 2018 рік фінансування проєкту «Бюджет участі у Дніпрі» буде збільшено із 16 до 25 мільйонів гривень, вважає ініціатор упровадження цього проєкту Іван Васючко. Фахівець пов'язує це із кількістю заявок на участь – близько 300, та й активність під час голосування, у якому взяли участь 37,5 тисяч людей. Далі послідує новий віток. Тобто, по суті, з 19 июня возобновляється прийом заявлений від бажаючих прийняти участь. Я думаю, в этот раз їх буде більше 400, тому як навіть люди, які об этом не знали, їх агітували, вони приходили, голосували, і, відповідно, вони поняли, що, в принципі, цей механізм діє і стоїть спробувати. Ще раз варто спробувати і учасникам, чиї проекти цього разу не дійшли до реалізації. Керманичі радять подавати їх повторно вже із 19 червня. В цілому ж програма «Бюджет участі у Дніпрі» розрахована на 4 роки. І протягом цього терміну усі обрані громадські ініціативи мають бути втілені у життя. Тетяна Заєць, Євген Олінський, Гаррі Вагнер та Олександр Лаур. Деталі підсумки.